Наскільки я знаю, ви приходите до державного службовця зі зверненням, і він має вам надати письмову відповідь. Пані Ірина добре знає українське законодавство. Що робити із ситуацією, в якій опинилася і віреними? У 2016-му разом із чоловіком жінка придбала двокімнатну квартиру, будинок от-от мав здаватися. На сьогоднішній момент, вже 2019 рік, червень, ми не знаємо, коли буде здана наша квартира. Пані Ірина додає, на сьогоднішній день і вона, і її родина через те, що забудовник не виконав свої зобов'язання, несе неабиякі збитки, адже маючи власне житло, проживають у зйомному. Ми знімаємо квартиру, за яку платимо 4 тисячі гривень, тобто за 2 роки вже набігло майже 100 тисяч гривень інших витрат, які ми могли би вже вкласти в свою квартиру. На відміну від своїх сусідів, пан Артем із родиною в будинок вже заселився, каже, не було виходу. Додає, коли купував тут квартиру, і гадки не мав, що опиниться заручником ситуації. Коли я сюди приїхав, тут навіть брусчатки, знаєте, не було. Не пошпакльовано було, але дійсно роботи робилися швидко. Але пішов рік, другий, третій, вже починається набридати все, розумієте? Чоловік розповідає, проблеми почалися ледь не одразу після того, як заплатив гроші за довгоочікуване житло. Спершу у забудовника щось не складалося з газом. В чому проблема, наприклад? У вас там витяжка неправильно стоїть. Добре. По квартирам були якісь проблеми, ми їх вирішили, приїхали. Так, є проблеми з дверями. Зробили. Тобто люди, ті мешканці, які тут проживають, ці всі недоліки виправляли. Тому нам запустили. Наразі в будинку усі необхідні комунікації, переконує забудовник. Є лише одне але. В ДАБі не підписують необхідні для здачі документи. В будинку є газ. В будинку є електроенергія, в будинку є вода, в будинку є каналізація, в будинку готовий ліфт до експлуатації, потрібно зараз експлуатаційну ще організацію. Все є. Ми закінчили його. А чому не здаємо? Тому що у нас сьогодні не підписують документи різні. Причину відмови ДАБі від підписання декларації забудовник, не соромлячись, називає на камеру. Каже, це все корупція. В кожному будинку, всі знають, в Хмельницькому, це від 2,5 доларів до 10 доларів за квадратний метр брались взятки. Смотрящі були везде, в кожній області смотрящі. От вони брали від імені, я знаю, ДАБі. Тобто, якщо йому даєш, то декларації твої приймались без всяких проблем. Хто саме мав брати нечисті гроші до рук, чоловік, щоправда, не називає, а от жителі кажуть, для прискорення ситуації дехто таки скидався на хабар забудовнику. На ДАБі, в принципі, так треба було, якби нам трішечки прискорити, то, в принципі, так ми погодились. Хтось погодився, хтось ні, але все ж таки, ну, це, знаєте, кожен сам вирішувати себе, давати чи не давати. Нічого ні в кого не брали і не візьмуть, кажуть у ДАБі. Декларацію не підписують, адже не мають права. Головна причина – земельний наділ. На сьогодні він належить міській владі, а не забудовнику. Для того, аби справа зарухалась, його потрібно переоформити, каже очільниця структури. Є міська рада, йдуть до міського голови. Міський голова каже, ми пішли на зустріч, ми сказали, яким чином потрібно оформити цю земельну ділянку. Чому Гризовський не оформляє цю земельну ділянку під цей житловий будинок на свою фірму? Або ж є варіант, що він повинен спільно з управлінням капітального будівництва цю земельну ділянку оформити? Мені невідомо. Заступник міського голови каже, землю не віддадуть, доки забудовник не виконає своїх зобов'язань. Розповідає, раніше квадратні метри асоціації виділили під будівництво 3 під'їздів багатоповерхівки за спеціальною державною програмою. Участь в кабмінівському доступному житлі мала б звільнити контору забудовника від сплати пайових, утім не в цьому випадку, адже насправді не всі оселі на Озерні 6/2А можна назвати доступними. Половину із них реалізовували не за спеціальними, а за ринковими цінами, каже Андрій Бондаренко. Насправді на цій земельній ділянці здійснювалось будівництво не лише молодіжного чи доступного житла. Частина квартир, це може бути половина, або навіть більше половини, будувалася на загальних засадах. Родина Теслів, до прикладу, за свою двокімнатну віддала понад 14 тисяч американських доларів. Як це дешево? 14 тисяч, так? Майже 15. Да. Це не дешево. Це тоді були такі ціни, по нормальних цінах ми купляли.
одна причина, через яку люди не можуть офіційно оселитися у будинку, також напряму залежить від забудовника, каже Андрій Бондаренко. Розповідає, в 2017-му за землю останній пообіцяв владі міста аж 2 квартири для вояків АТО. Забудовник Асоціації регіональних будівництва Хмельниччини взяла на себе зобов'язання передати місту 2 квартири для учасників антитерористичної операції. Є відповідне звернення регіонального будівництва Хмельниччини і є рішення сесії, яке дало згоду на те, щоб ці 2 квартири передати місту для того, щоб забезпечити учасників АТО. Заступник міського голови додає, наразі забудовник торгується і пропонує одну квартиру, бо другої немає. Коли ми пішли оглянути ці 2 квартири, виявилося, що одна з цих квартир вона існує, а другої квартири немає, вона є продана. Тобто поки це рішення не буде виконано, не може бути мови про те, щоб будинок вводити в експлуатацію. Андрій Бондаренко каже, людей йому, звісно, шкода, утім від своєї позиції влада міста відступати не збирається. Інвесторам радить згуртуватися і разом боротися за те, на що мають право. Влада разом з інвесторами цього будинку ми маємо давити на забудовника. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, підсумки тижня.